Слов'янська міська рада нагадує про заборону спалювати опале листя, сухий бур'ян та інші види відходів. Все вище назване пропонують збирати у мішки та складати на узбіччі доріг. Спалювання листя та бур'яну заборонені чинним законодавством України і тягнуть за собою адміністративну відповідальність, а відтак штрафи від 170 до 1360 гривень. Мешканцям приватного сектору пропонують збирати опале листя у мішки та складати на узбіччі доріг біля домовладінь для подальшого його вивезення. Про наявність зібраних мішків з листям інформувати управління житлово-комунального господарства до 15 листопада за телефоном 251 07.